Музика задля порятунку сердець. Українські кардіохірурги вирішили за допомогою мистецтва зібрати гроші для купівлі необхідного обладнання. Медикам зголосилися допомогти знана в світі оперна співачка. Концерт відбудеться сьогодні ввечері, а наші журналісти вже побували за лаштунками благодійного заходу. Вона щойно повернулася із гастролів в Нью-Йорку і одразу на київську сцену. Оперна співачка Ольга Микитенко вирішила власним голосом підтримати Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. Якщо ми хочемо побудувати хороше суспільство, якого будуть цінності, буде якась база, ми повинні розуміти, що все працює на взаємодії. Якщо ми один одному не допомагаємо чи не готові допомогти, то ми не повинні очікувати того, що ми будемо жити в суспільстві, яке буде нас підтримувати. Заробити гроші мистецтвом столичні кардіологи так роблять уже понад 2 роки. Їхній заклад на держзабезпеченні, та цього замало для купівлі сучасного обладнання. Тож до благодійності медики активно залучають медійників. У них телеведучі виходять на сцену із піснями, а журналісти беруться писати не лише тексти, але й картини. Так захопилася мистецтвом і телеведуча Світлана Леонтьєва. Пишається, за 2 роки тільки з її робіт вторгували 35 тисяч гривень. Це мій вклад цьому центру. Я пишаюся страшенно цим. Коли я дізналася, як вони працюють, які там люди, як вони ставляться до дітей, людей, до своєї роботи, це не можна захоплювати. На зібрані з концерту гроші кардіологи планують купити апарат, який підтримує температуру тіла дитини під час проведення операцій зі штучним кровообігом. Таких у них було 3. Один нещодавно вийшов з ладу. То що буде з телевізором, який не вимикається, наприклад, на протязі 2-3 років? Він згорить, правда? А у нас обладнання не вимикається з 2004 року. Це 12 років. І тому ми проводимо такі благодійні концерти. Будь-який там наш головний лікар бігає в трусах по Києву на День Києва. І всі кошти на День Києва йдуть до нас. Тільки за 2 роки такої мистецької благодійності центру вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень. На цьому зупинятися не планують. За місяць, кажуть, знову організують аукціон із журналістськими роботами. Ольга Сас, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер».